дівчину знають завдяки її яскравій зовнішності та незвичайному походженню. Адже Мішель Андраде – це гаряча і талановита болівійка, учасниця 4-го сезону «Х-фактора», а також співачка популярного гурту «Мозги». За останні місяці 2017 року дівчина випустила аж 2 нових кліпи та отримала чимало музичних премій. Тож як їй вдалося пробитися у ряди українського шоу-бізу та які у Мішель найближчі плани, дізнавалася наша Каріна Бойчук. Так для Мішель усе й починалося. Будучи сповненою надії та віри у те, що врешті-решт їй вдасться підкорити музичний олімп, дівчина навіть і не здогадувалася, наскільки швидко її мрія втілиться в реальність. Що тобі скажу? Що тобі скажу? Хочеш, покажу на пальцях і розкажу, глаза не відпускає твіть. О, впрочем, мальчик, хватить свистіть. Першому розгледіти талант у юній болівійці вдалося неабикому, а одному із найпрогресивніших продюсерів нашої країни – Олексію Потапенку. Саме він дав їй можливість стати на крок ближче до зірок та розпочати свій власний творчий шлях. Не так давно співачка вперше завітала до культурної столиці. І, як ви вже самі розумієте, не поспілкуватися з нею ми просто не могли. Скажу, що судячи зі слів усміхненої та щасливої Мішель, процесом роботи із Потапом та його командою вона дуже задоволена. На самом деле, я до сих пор в шоке, хотя мы уже работаем год вместе и чуть-чуть, и еще чуть-чуть, год, наверное, 4 месяца. Но достаточно сплоченная у нас команда, безумно. Я обожаю свою команду, и с ними очень легко и работать, и дружить, и все можно делать с ними вместе. Мы познакомились на студии. Когда я его видела, он очень высокий был. Для меня удивление было, что и так я думала, что он высокий, но когда я его видела, еще выше мне казалось. Ну, напевне, перед початком вашої співпраці він повинен був заакцентувати увагу, чому саме він обрав вас як людину, з якою він буде в подальшому створювати якісь нові пісні, створювати якісь різні проекти. Чому саме? От чи пояснює він, чим ви його зацікавили? Я завжди у нього це спрашиваю. Мені говорить, Мішель, ти со временем поймеш, чому. Тобто, мені кажется, тому що... Так я догадываюсь, да, потому что они всегда хотели заниматься каким-то новым проектом, тем более это я умею разговаривать на нескольких языков, то есть можно, люблю латинскую музыку, мы давно хотели принести эту музыку в Украине, и таким образом, мне кажется, по таким критериям тоже обсудили, а так он сказал, что со временем я пойму. Всегда, когда новый артист, всегда его оценивают. Но мне кажется, главное просто найти с ними контакт, просто быть самим собой. Мои песни, которые Потап мне написал, они все про меня. То есть там частичка меня, и мне кажется, публика это чувствует. А пока что вышла новая песня «Зима» и лирик-видео, я не пою одну эту песню, пели со мной Эдик и Руслан. Они из группы «Мозги», ребята, и мы решили сделать такой трио, не дуо, трио. Мы пришли на студию, записали этот рэпчик, зарядились таким позитивом и выпустили такую песню. Она добавила такого немножко перчинки в такую светлую песню. Рубит трафик сильно, заблочены такси все. Праздник на носу, сквозь замерзший город я тепло тебе несу. Не была холодная зима, малыш, я знаю, я не одна. Какая б не была холодная зима, я знаю, ты согреешь меня. Ты кружи меня, метель, белоснежная ты карусель. Спасибо, зима, что я тебя нашла. Так, наши планы — это альбом.
мы выпустим альбом в следующем году, клипы обязательно, и все, и начнем работать над старым альбомом. Окрім розповідей про творчі плани, Мішель також повідала нам про своє особисте життя. І скажу вам, що її серце усе таки зайняте. Але, хлопці, не засмучуйтесь і не опускайте ось так відразу ж руки. Просто до кінця дослухайте. Да, моє серце зайняте музикою. Зараз. Да, да. Да. Дуже тяжело совміщати, на самом деле. Отношения и карьера, потому что и то требует усилий больших. А на данный момент я поставила за приоритет карьера, да. И, но все равно есть человек, который меня вдохновляет, иначе бы не были эти песни, правда? Но все-таки я ставлю на первом месте пока что карьера. За розвитком кар'єри Мішель Андраде ми, ясна річ, уважно стежимо. І якщо ви бажаєте завжди бути у курсі усіх зіркових новин, тоді щодня дивіться програму «Львів Арт» та про усе дізнавайтеся одними із перших. Каріна Бойчук, Оля Турянська, Юрій Кісь, «Львів Арт».